заключення в зону. От те, чого не вистачало, цієї швидкості і вміння ось зіграти на хід партнера прийомом. Не зовсім вдало прийняв м'яч, начебто, так, але подивіться, який удар Штурка. Перший м'яч у сезоні, Юрій Штурко, торішній лідер команди, здається, повертається, забуваючи неймовірно красивий гол, неймовірно майстерний гол. Голи забувають такі лише великі, видатні майстри. Гол туру поки що. Вчорашній удар Дар'я Сомни, сьогоднішній гол Юрія Штурка. Це такі своєрідні міні-шедеври. Ну і дуже доречний це гол для запорістів, які за моментами, можна навіть за грою сказати, поступалися цьому супернику.